Війна знову залишила свій кривавий слід на Вінниччині. Цієї суботи в Томашпільському районі прощали з 20-річним десантником Віктором Саванчуком. Ніч з 10 на 11 липня стала останньою для юнака. Виконуючи бойове завдання, група спецпризначенців потрапила у засідку терористів. В перестрілці троє українських бійців отримали кульові поранення, Віктор загинув. Постріли в мирному селі Яланець Томашпільського району, як відлуння антитерористичної операції. Вона забрала життя юного Віктора Саванчука. В останню путь героя проведжали більше 2000 односельчан. На похоронах про загиблого ні слова поганого. Не тому, що так заведено, а тому, що просто нічим осквернити його пам'ять. Був дуже мила, дорога дитина, дуже совісний, старанний, добродушний, вчився гарно. Дуже мила дитина, порядна, чесна, дорога дуже дитина. Саме страшне, що гинуть діти. І це якраз найкращі діти, які мали би працювати, родити дітей, будувати нашу країну, тому все треба зробити для того, щоб це зупинити. Ще кілька років тому Віктор сидів за шкільною партою. Його однокласники ще не встигли закінчити вузи. Кажуть, стати військовим їхній друг мріяв з дитинства. Певні, свідомо ризикувати життям в 20 міг лише справжній патріот. Приходив до нашої класної керівнички і каже: «Людмила Миколаївна, дайте мені характеристику, я хочу по контракту піти служити». А вона каже: «Ти точно подумав?» «Да, я точно хочу туди». На малу батьківщину тіло Віктора доставили побратими, з якими він потрапив під обстріл сепаратистів. Бойового товариша хлопці ховали із почестями та військовим маршем. За тиждень ці хлопці знову відправляться в зону АТО. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта. В жалобі і Могилів-Подільський. Там прощались з Олегом Глущаком. Боєць Нацгвардії загинув на Донбасі 11 липня під час обстрілу українських позицій терористами. Героя поховали у рідному місті. Олегові був 31 рік. Без батька залишилась 4-річна дівчинка. А вчора смерть на війні наздогнала іще одного нашого земляка – хмельничанина Сергія Муровського. Хлопцеві було лише 20. Сергій загинув у Луганську, коли точились бої за контроль тамтешнього аеропорту. Він був єдиною дитиною в родині.